Старт будівництва нового житлового мікрорайону в Одесі. Депутати міськради схвалили розробку детального плану на території у межах вулиць Промислової, Хімічної, Грушевського та Плієва. Йдеться про ділянку 9,5 гектарів у Малиновському районі, яка належить компанії «Горбушка». Проте депутати відзначили, що згідно із зонінгом Одеси ця ділянка не призначена для будівництва житлового комплексу. В этом детальном плане территории есть легкое несоответствие. Там деловая зона, но мы нашли механизм, который нам позволяет в деловой зоне, в которую мы запроектировали в зонинге, впихнуть невпихуемое жилье. На первом этаже будет у нас, так сказать, какой-то офис, а все остальное ввысь будет идти жилье. Проте ні у мерії, ні на профільній комісії жодних порушень не побачили. Навпаки, запевнили, що віддати ділянку під забудову – чи не єдиний спосіб вдихнути нове життя в цю територію. Наразі там, за словами чиновників та депутатів, справжні халоймес. Тепер же тут можуть з'явитися високоповерхівки, два дитсадки на 220 місць, школа на 900 учнів, паркінги та зелена зона. Повірте мені, що це єдиний варіант спасти цю територію, спасти цей район. От загибания, от уничтожения, в принципе, его как части нашего города. Поэтому, если есть такой смелый инвестор, который готов там построить жилой микрорайон с социальной инфраструктурой, с дорогами, с освещением, с завершением проекта ливневой канализации, мы должны его расцеловать во все места.